Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Компанія Техномобайл випустила у світ новий смартфон з великим дисплеєм та акумулятором на 7000 мА. Це у нас моделька Технопова 3. Також модель отримала потужний динамік та ігровий режим. Тож поглянемо, що ще цікавого може запропонувати нам дана моделька. Ну а ви, звичайно, друзі, не забувайте ставити вподобайку під цим оглядом, підписуватись на канал Огляд.ua та обов'язково підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну, а ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього пристрою. На відміну від більшості сучасних моделей, ця постачається у повній комплектації. Виробник пропонує нам і з'єднувальний кабель USB-C, мережевий зарядний пристрій з вихідною потужністю 33 Вт, а також захисний чохол, навушники та навіть захисну плівку на екран. Тож смартфон повністю укомплектований, нічого докуповувати вам не доведеться. Технопова 3 виглядає доволі стильно і на перший погляд здається, що корпус має металеві вставки. Проте ні, він повністю виконаний із пластику. Пластик різного виду і через гру світла нагадує метал. Взагалі, при створенні цієї моделі робили ставку на ігрову складову. Саме тому маємо такий дизайн, як маємо. Хоча, як на мене, смартфон вийшов універсальним і привабливим. Єдиний незначний мінус – слизька задня поверхня. Але вирішується це все комплектним захисним чохлом. До речі, як бачите, він прозорий, тож дизайн залишається видимим. Розміри смартфона дійсно не маленькі, а вага відчутна. Діагональ екрану практично 7 дюймів, а маса 230 грамів. Якщо вам все одно важко уявити ці розміри в житті, то цей смартфон практично як 7-дюймовий планшет. І можна було б подумати, що підійде ця модель не для кожного, але ні. Я перевірив цей момент на своїх рідних. На диво всім комфортно ним користуватися. Навіть з урахування великих розмірів, доступ до кнопок залишається зручним. Бічні кнопки розташовані прямо під великим пальцем, кнопка живлення втоплена в корпус та поєднана зі сканером відбитку пальця. Подібне розташування сканера мені подобається набагато більше, ніж в екрані, чи тим більше, ніж на задній частині. Спрацьовує він чітко, не ігноруючи дотик. На лівій бічній поверхні розташований роз'єм, в який можна встановити одночасно дві карти Nano SIM та карту пам'яті. Підтримується гаряча заміна карток. На верхній грані розташований другий стереодинамік, а перший розміщений знизу. Тут же знаходиться порт USB-C для зарядки, мікрофон та є роз'єм 3,5 мм для навушників. Випускається смартфон у трьох кольорах – синьому, сірому та чорному. Добре, що виробник пропонує нам вибір. Технопова 3 отримує IPS-дисплей діагоналі 6,95 дюйма та частотою оновлення 90 Гц. Розділна здатність 1080 на 2460 пікселів. Дисплей прикритий плоским склом без опущених країв. Співвідношення сторін екрану дещо незвичайні для мене – 20,5 до 9, щільність пікселів 389 ppi. Навколо дисплея присутні невеликі рамки, зверху 4 мм, з боків по 3,7, а знизу 7 мм. Виробник нічого не вказав про антивідблискові властивості дисплея, але те, що бачу я, мені подобається. Гарні кути огляду, зображення не спотворюється, як у дешевих смартфонах при відхиленні екрану. Доволі непоганий рівень яскравості. На максимумі комфортно можна користуватися в сонячний день, але ж мова не йде про прямі сонячні промені. Тут же ніхто не встоїть. Що стосується кольорів, непогані, яскраві, хоча й насиченість помітно відрізняється від флагманів. Але ж це зовсім інша цінова категорія. Для повсякденного користування, для ігор, для роботи з таблицями чи навчання підійде він прекрасно. Технопова 3 працює на базі 8-ядерного процесора SoC Media Helio J88, 2 ядра Cortex-A75 на 2000 МГц та 6 ядер Cortex-A55 на 1800 МГц. Роль графічного процесора виконує GPU Mali J52 MP2 оперативної пам'яті типу LPDDR4X об'ємом 6 ГБ. Її можна віртуально розширити з технологією Memory Fusion, основне сховище на 128 ГБ. Це і так немало, але ж не забувайте, що не можна встановити карту пам'яті. Технопова 3 використовує OS Android 12 з власною оболонкою iOS 8.6. Нічого незвичайного, стандартний інтерфейс, добре знайомий нам і по інших смартфонам. Що стосується ігор та ігрового режиму, виробник зазначає, що в цій моделі використовується ігровий двигун Panther Engineer 2.0 з ігровою технологією Hyper Engineer 2.0 Lite. Він забезпечує запуск практично всіх сучасних ігор. Хоча й не на максимальних налаштуваннях, проте радує, що працює все більш-менш плавно, хоча корпус в процесі помітно нагрівається. Але під час щоденного користування такого не відбувається. Пам'ятаємо про стереодинамік. Я вже говорив, що смартфон отримав потужний звук. Він дійсно такий, звучання чисте та приємне, не рипить. В залежності від потреб можна обрати один з чотирьох варіантів звукових налаштувань: розумний, музика, відео чи гра, а також вручну налаштувати через еквалайзер. Але це вже якщо ви на цьому розумієтесь. В цілому продуктивність на задовільному рівні. Для перегляду контенту чи пограти в нескладні іграшки цього повністю достатньо. А хороший звуковий супровід зробить це використання ще більш комфортнішим. Основна камера тут
потрійна. У нас перший модуль на 50 мегапікселів та третій і другий тут додаткові для кращої роботи основного модуля. По якості камера реально робить хороші фото як по кольорній передачі, так і деталізації. Також смартфон підтримує портретний режим, який працює навіть дуже добре. Фото деталізоване та з хорошою кольорною передачею. В темну пору, звичайно, смартфону важкувато. Робить вже не такі хороші фото, як світло пору, але для його ціни це також непоганий результат. Запису відео на основну камеру смартфона можете зараз оцінити, як справляється своєю роботою пристрій і наскільки добре знімає відео в світло пору. Ось така ситуація в нас на основну камеру. Фронтальна камера на 8 мегапікселів робить непогані селфі, як для своєї цінової категорії. Присутня підтримка портретного режиму працює без помилок, деталізація хороша, темну пору картинка шумніша, деталізація різко погіршується. Запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як справляється своєю роботою смартфон та поглянути, наскільки якісно знімає фронтальна камера. Ось така ситуація в нас по даному пристрою. В цілому камери у смартфона звичайної якості, як для цієї цінової категорії, нічим вас тут не здивують, але тішить те, що виробник слідкує трендам та покращує свою камеру. Смартфон обладнаний акумуляторною батареєю 7000 мАч. Гадаю, зрозуміло, що в порівнянні з багатьма сучасними смартфонами його автономність значно більша. Єдине, що я помітив, батарея швидко розряджається під час ігрового процесу. Хоча це не дивно, так відбувається завжди, але в цьому випадку критичного нічого немає. Заряджається він від комплектного зарядного пристрою десь 3 години. З цікавого смартфон може виступати для інших павербанком, але для цього треба докупити OTG-перехідник. Однозначно, Технопова 3 заслуговує на звання універсального стильного смартфона, який пропонує хорошу продуктивність, великий запас автономності та великий дисплей. А також потужний якісний звук і, головне, приємна ціна. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобаєчку, друзі, ви вже повинні були поставити під цим оглядом. Свої думки про цей смартфон напишіть в коментарях під даним відео. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.